Це у нас ефір. Друзі, пане Камельчук, виходите по суді. Нас бачите гаряче. Ніколи в житті ви на це ви високоосвічена жінка. Ви на це я вас ніколи в житті не принижував і не називав поганими видіть, словами. Вийдіть з країни. Так, президент країни, ваш президент принизує всю країну і всю націю. Друзі, а ви його відображення. Переведемо нашу дискусію в більш конструктивну. Пане Юрій, я розумію ваші емоції, але прошу вас присісти. Пане Юрію, прошу вас присісти, тому що справді є багато важливих моментів, про які ми хочемо поговорити в цій програмі. Ми не раз почули про те, що є дефіцит в українському бюджеті. Так? Ми розуміємо, що в наступному році, можливо, економічна ситуація в Україні буде ще важкішою, більш важкою. Так? Побачимо, як воно буде. Зараз з нами на зв'язку є економічний експерт. Це Олександр Савченко, економіст та заступник голови Національного банку України у 2005-2009 роках, заступник міністра фінансів України у 2009-2010 роках. Ну, знаєте, в українському суспільстві, коли долар виріс з 8 до 30 і до 40, всі переживали і чекали долар по 8. Зараз у нас долар опускається вже до 22 там, і до 23. Ціни залишаються на тому самому рівні, що, напевно, українців не дуже тішить, але багато людей говорять про те, що це зміцнення гривні може дуже дорого обійтись у майбутньому для української національної валюти. Як ви прогнозуєте курс на наступний рік і загалом економічну ситуацію у 2020 році у нашій державі? Вам слово. Так, вітаю вас, вітаю ваших гостей. Дивіться, давайте по черзі стосовно курсу. Є здорові фактори, які можуть привести до зміцнення національної валюти. До здорових факторів я відношу прискорення економічного зростання, зростання українського експорту більш швидкими темпами, ніж імпорту, і зменшення інфляції до рівня Сполучених Штатів. Цих здорових факторів для зміцнення гривні я зараз не бачу. Питання, чому все ж таки гривня зростає? Один фактор, він дуже нездоровий, дуже небезпечний, це залучення на внутрішній ринок ОВДП, тобто боргових зобов'язань, зовнішніх спекулянтів і українських корупціонерів, які встигли вивести досить багато доларів. Але ви знаєте, що в Швейцарії, в Німеччині, в Європі за те, що ви тримаєте гроші на депозитних рахунках у банках, ви маєте платити. Не вам платять, а ви маєте платити. Отже, була продумана і розроблена ще в минулому році, підкреслюю, оця схема. І було запропоновано іноземним інвесторам, я повторюю, серед них, за моїми розрахунками, 60% – це наші корупціонери. Була запропонована схема надвисокої дохідності облігацій. Національний банк почав підвищувати ставку, довів до 18. Цю ставку прив'язали до дохідності ОВДП в гривнях і запустили козла в огород, тобто іноземних спекулянтів, на наш ринок. І до здорових доларів, які мають приходити в Україну від експорту, від довгострокових кредитів, від прямих іноземних інвестицій, повторюю, нічого такого нема, ми почали отримувати спекулятивний капітал. Отже, доларів стає більше на валютному ринку. А що таке курс? Це ціна одного долара. От коли багато товару, ціна на нього падає. Отже, долар почав падати. І дивіться, яка геніальна схема була розроблена. Захід не може таку розробити, а у нас розробили. От 18% дохідність в гривні, а тому що доларів багато, ще гривня починає посилюватись, долар падає. І додається курсова різниця, оцей прибуток курсовий. А він був, я підкреслюю, за останні 12 місяців 19%. Пане Олександр, в нас доволі обмежений час. А що далі нам очікувати з курсом? Що буде з гривнею? Оце і є причина посилення гривні. Значить, якщо така політика буде продовжуватися ще,
Хоч зараз Національний банк зменшив до 13,5 облікову ставку, а Мінфін зменшив до 11 ставку дохідності ОВДП. Якщо він буде діяти раціонально, давайте першу скажемо, що таке раціонально? Треба зменшити ставку рефінансування до 6, ну максимум 7, і дохідність оцих облігацій довести до 6-7. І ми витиснемо оцих спекулянтів з нашого ринку і припинимо посилення, нездорове посилення гривні. Чому? Тому що це дуже небезпечно. По-перше, це б'є по експорту, по промисловості. Далі, ми накопичуємо дуже дорогі борги, безпрецедентно. І я, не вірте, коли кажуть, от відношення боргів до ВВП зменшується. Так, воно зменшується. Було там 61, стало 59. Пане Олександр, що нас... далі? Можливо, дещо простіше для наших глядачів. І чи будуть ціни зменшуватися? Українців цікавить, тому що все-таки там бензин дещо зменшився буквально на копійки. Хоча вже так багато часу долар так, таки давайте, впав. Давайте, тоді ви просто експертну думку. Ну, я так думаю, Нацбанк і Мінфін нічого не будуть зменшувати, оці процентні ставки, чи дуже поступово. Це означає, що гривня буде посилюватися приблизно до січня, середина чи до кінця січня. Потім буде певна стабілізація, і потім гривня почне втрачати свої позиції, долар почне зростати. За таким сценарієм, думаю, 26-27 – це середній курс нашої валюти до долара. Поганий сценарій, коли ми побачимо якогось чорного лебедя. І тоді можливо стрімке падіння гривні до десь 29-30, і будуть тенденції до фінансових якихось мікрокриз. Повторюю, я не чекаю великих криз. Ціни будуть в наступному році зростати приблизно на 5, а може навіть і менше відсотків, все залежить від курсу. Ну і виробництво, на жаль, буде продовжувати своє падіння. В цьому році я отримую, що промислове виробництво впаде на 3-4%, а в наступному може на 1-2%. ВВП зросте, але меншими темпами, ніж у цьому році. В цьому році я чекаю 3-3% зростання ВВП, в наступному, мабуть, 3,1%. Ну, це от така економічна динаміка. Вона мене не тішить. Для такої бідної країни нам треба все приблизно в 2-3 рази краще. Дякуємо за цю позицію. Олександр Савченко з нами був, економіст, заступник голови Національного банку 2005-2009 роках. Дякуємо вам за експертну думку. Руслан Кошелинський, бачу, підніс руку, вам є що додати. Ну, перше, в бюджеті закладений курс долара 27. Так, щоб для нашого товариства розуміло, як уряд буде розраховувати долар. Не 23, 27. Те, що зараз твориться в економіці, я не хочу вірити в те, що це є акція зорганізована. Зорно на те, що гілки влади НБУ, Кабмін, ну, скажімо так, кожен свою нішу грає. НБУ грає в своє пониження курсу долара і зміцнення національної валюти, він показує ура, ура, ура. Кабмін, розуміючи, що це впливає на дохідну частину, не може зрозуміти, як йому з цим впоратися. Тобто комунікації між Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів і НБУ практично не існує в цій ситуації. Це називається непрофесіоналізм. Тому що так робити не можна. Зважаючи на те, що сьогодні експортер, а держава є заможна, коли ми багато продаємо назовні і мінімально купуємо назовні. А для того пана, який казав, скільки там ми збільшили, нагадаю, майже на 40% збільшились імпорт з Російської Федерації. Офіційні дані 37,2, майже 4,2 мільярди доларів США. Щоб вам було чітко, щоб ви не робили запитів зайвих рухів. Це є збільшення імпорту. Тобто сьогоднішня ситуація полягає, що це є, на превеликий жаль, може призвести до того, що ті люди, які скупили ОВДП, ці облігації державні, потім державна влада буде розраховуватися, здогадайтеся чим, землею, крапка. Крапка. От не дай Боже до того дійти. Тобто вони свідомо сьогодні продають своїм олігархам, які вивели гроші в офшори, і з тих грошей скуповують наші облігації, потім буде закон про продаж землі.
Олексанюшка. Для мене є один показник. Це купівельна спроможність мешканців України. Давайте чесно скажемо. Да, нас так довго привчили дивитися на курс гривні, долар, гривня, євро, що підсвідомо це тішить. От дивіться, яка все-таки наша гривня міцнішає, і може справді це все йде до добру. Але давайте чесно скажемо, той, хто пішов в крамницю, той, хто пішов на ринок, той чітко знає, що за 100 гривень, за 200 гривень на ринок уже нема чого потикатися, тому що нічого купити там неможливо. І люди отримують свою заробітну плату в гривнях, і люди здійснюють покупки в гривнях, і на превеликий жаль, купівельна спроможність гривні значно впала. І якщо влада буде продовжувати далі цей курс, все набагато гірше. Ви ж подивіться, швеї Львівщини, які працювали на давальницьких схемах, чисельність їхнього звільнення уже пішла не на сотні, уже пішла на тисячі. Тому що ті, хто працювали на давальницьких схемах і заробляли 9-10%, при зміцненні гривні на 12% втратили свої заробітки. Вони зупинили швейні виробництва. Ці люди що зроблять? Ці люди вже сьогодні дивляться за кордон. Ті інвестори, які приходили, тому що чого гріха таїти? У нас була достатньо дешева робоча сила в доларовому еквіваленті. Що сьогодні трапляється? Замовлення для цих інвесторів падають. Тут уже довели, ми починаємо своїми руками нищити нашу енергетику, ми починаємо своїми руками нищити вугільну галузь. Шановні друзі, якщо ця влада не змінить курс, якщо ця влада не змінить підходи до економіки України, це просто перетвориться на примусову еміграцію наших мешканців. Може, цій владі це потрібно? Юрій Камельчук, маєте можливість відповісти. Ви сумний стали, не сумуйте. Кажіть, що влада, як влада це бачить? Я розчарувався в вашій програмі остаточно. Прошу? Я розчарувався в вашій програмі остаточно. Дозвольте. І ви відповідати не будете, так? Це майданчик, вас слухає аудиторія, слухають і хочуть почути від влади. Ви ж не для нас відповідаєте, до чого та для наша програма? Етичні і моральні норми при будь-якому спілкуванні є основою для продовження нормальної комунікації. Глядачі нашого проєкту, мені здається, до вас... То ви будете мовчати зараз вже до кінця програми, правильно? Я відповім, чи можна відповісти. Будь ласка. Відповім. Скільки мільйонів виїхало українців за останніх 5 років? Пан Олег. 1 200 000 в рік. Скільки? 1 200 000 в рік. В рік, правильно. Куди вже далі? Хто створював бізнес на різниці? Я про це говорю, насправді, 10-12 років. Мали до кінця року... Для мене перше усвідомлення. Пане Юрію, до кінця року перепис населення хтось обіцяв. Він відбувся, цей перепис? Вернемося до цього питання. Я років 12 говорю про те, що бізнес, який полягає на тому, що у нас дешева робоча сила, це не бізнес, це рабовласництво. Не можна будувати бізнес на тому, що там дорожче, а тут дешевше. Треба створювати додаткову цінність. Я тільки за це. Про електроенергію ще раз вам повторюсь. 22.33 вже підписаний президентом. Там заборонена електроенергія. А з початку грудня, я особисто перевіряв, вона не йде з Росії. А з Білорусі зменшено втричі. Ще раз вам повторюю. Я за те, щоб добре працювали шахтарі. Я думаю, що ви особисто знаєте, скільки разів я намагався добитися вчасної виплати грошей від Центренерго на Львіввугілля, на Волиньвугілля, щоб їм не відключили електроенергію. Тричі це вдавалося. Один раз окей, не вдалося, пробачте, я про це просто не знав. Якщо так багато відповідальності ви кладете на слуг народу, якщо так багато відповідальності ви кладете на мене особисто, то в мене до вас єдине прохання. Допомагайте інформацією, допомагайте тим, де можна ще когось притиснути, нагадати, підказати чи нагримати, і ми разом зможемо трохи більше. Я тільки одну репліку, тому що за останніх 4 роки на Львівщині створено, і їх можна порахувати поштучно, 242 нових виробництва. За останніх півроку ви навіть не можете закінчити те, що вже розпочато.
з 43 амбулаторій, що? Які в січні місяці почали будуватися, ви не можете запустити... Добре, що ви це згадали. Я зараз згадаю вам пана Пелеха, який у вас працював. Можна я завершу? Який насправді має кримінальне провадження, який на вас працював, пан Пелех. Він зараз працює. І зараз, саме тому, що в нас таке законодавство, згідно з якого його звільнити неможливо, він буде змінений згідно нового конкурсу. Я дуже на це сподіваюся. Тому що, власне, завдяки йому є проблеми з амбулаторіями у Львівській області. Дякую, що ви це згадали. Давайте загалом про рейтинг курс. Так. Насправді, ми ж працюємо для цілої України, так? І ми повинні... Я з Олександром Савченко... Ну, я мушу відреагувати на неправду. Тому що цього року не введено жодної школи. Цього року не введено жодного нового садочку. Я не знаю, що ви там маєте. Ви собі можете кого звільняти, кого не звільняти. Це ваше право. Я говорю про те, що нових... А скільки цього року віддано державного боргу, який накопичувався десятиліттями? Нових інфраструктурних проєктів немає. А де поділися гроші? Друзі, пане Олег, пане Юрій, я зараз пропоную і до наших редакторів звертаюся. В нас після ефіру буде так званий пост-лайф, афтер-лайф, де ми попросимо журналістку Марію Шуменську, Олега Синютку та пана Юрія Камельчука продовжити цю важливу дискусію для львівського глядача про економіку. Здаватися в те, хто винен, хто ні, але ну, нас же люди дивляться. Насправді не лише у Львові, а в усій Україні. І ми справді маємо дефіцит бюджету унікальний зараз. Я не кажу, хто винен, хто не винен. Я просто кажу, що ми маємо такий дефіцит бюджету, оголошено було 51 мільярд, тепер вже більше, що навіть в 2015-му було плюс 12. Після втечі Януковича казна була порожньою, але там не було мінусу. Розумієте, такого, як зараз. Ми маємо падіння виробництва. Падіння виробництва 7,5% тільки за останні 5 місяців. Що це означає? Це означає, що інвестори, які дивляться на Україну, вони не вкладають сюди гроші. Вони бачать розбалансований бюджет. Тобто ми повинні готуватися до гіршої ситуації. Ми бачимо агресивного Путіна. Ми бачимо спроби дуже багатьох людей знівелювати ті досягнення, які були, коли ми говоримо про гуманітарну політику і про розвиток армії. Тобто фактично є ризик в наступному році повернутися до ситуації 2013 року перед Майданом Гідності, коли ми були під загрозою знову потрапляння в цей новий Радянський Союз. Зараз дуже багато людей роблять все, щоб нас на це підштовхнути. Якщо говорити про правлячу силу, справді ми з вами говорили, я з багатьма познайомився, когось знав раніше, у вас є чесні патріотичні люди. Але є точно так само антиукраїнські україноненависники. Ми це знаємо, ми їх бачимо. Тому пропозиція полягає в тому, чи вірю я в те, що президент має достатній досвід і вміння керувати державою. Не вірю. Чи вірю я в те, що уряд має такий досвід? Не вірю. І тут я з пані Фаріон погоджуюсь. Але я як громадянин повинен зробити все, щоб і вас переконати, і інші патріотичні сили, і президента зробити все, щоб не допустити до тієї катастрофи, в яку ми летимо разом. Розумієте? І для цього, звичайно, незалежно від того, хтось до нас доєднається, хтось від'єднається, але інакше, як через сильне об'єднання, недопущення демонтажу українських національних цінностей, які відбуваються, недопущення, ну, як вони кажуть, десакралізація, насправді приниження добровольців і ветеранів, недопущення економічної кризи. Через це об'єднання – це єдине, що може нас врятувати від агресора, який зараз відчуває повну безнаказаність. Ще давайте поговоримо про те, що цього тижня відбулося. Власне, Львівщина позбулася голови облдержадміністрації Маркіяна Мальського. Його президент України Володимир Зеленський звільнив з цієї посади на прес-конференції. В прямому ефірі це оголосив також разом з Маркіяном Мальським. І голова облдержадміністрації Закарпаття також позбувся своєї посади. Насправді, рішення, яке стало несподіванкою і для медіа, і для загалом громадськості Львівщини. Хоча і тут виникали питання, чому Мальський не написав сам заяви, а його звільнили і ще й з таким декларуванням, що, мовляв, за цей час його головування нічого в області зроблено не було, не було досягнутих тих цілей. Хоча які цілі ставив президент перед Мальським, це вже також залишається загадкою. І ми хотіли зв'язатися з Офісом президента, домовлялися з ним про коментар, аби вони нам трохи ширше розказали про те, що ж хотіли від Львівщини, що тут мав зробити очільник області. Однак не вдалося з ними поспілкуватися, сказали,
сказали, що в цій заяві Зеленського було все. А пан Тарас Батенко, до вас буде запитання. Вас називали перед тим, як призначали Мальського, одним з ймовірних кандидатів на цю посаду. А наскільки це ймовірно зараз? Чи йдуть якісь перемовини, можливо? Чи говорили з вами про це? Тому що хто очолить Львівщину, досі загадка. Ну, стосовно відставки, хочу сказати, що ліфт працює як вгору, так і вниз. Отже, тому в даному випадку, я думаю, що це не межа і будуть наступні відставки. Мене вражає сьогодні рівень некомпетентності призначень регіонального рівня. І я не так давно давав прес-конференцію, де закликав пана Мальського більш активно втрутитися в ситуацію з опаленням в новому розділі Новояворівську. Я думаю, що це одна з причин була, яка пришвидшила цю відставку. Я сказав, якщо це не, ну, якщо це не відбудеться, я думаю, що це відставка голови облдержадміністрації. Як ви знаєте, на цю прес-конференцію до мене було зігнано, чи прислано, не буду ображати нікого, прислано людей, які фахово вміють захищати губернаторів чи губернатора. Я не люблю цього слова. От. І я думаю, що, відповідно, страх в тих кабінетах був великий. Але результату немає. Мусить приїхати прем'єр-міністр, я з ним разом прилетів із деякими колегами, і головою НАК «Нафтогазу України» Коболєвим, який власноруч розрулив ту ситуацію, яку колишній очільник області, не хочу робити нікому ніякого піару, ну, в ручному режимі це вдалося розрулювати рік назад. Слава Богу, що це вдалося запустити вчасно до морозів цю ситуацію. Слава Богу, для всієї країни стосується, для економіки, для уряду в цілому, що ми маємо плюсову температуру ще, да? Що ми не платимо надлишкові кошти. Але вражаюча некомпетентність, починаючи від обласних адміністрацій і закінчиться районними державними адміністраціями. І я думаю, що це аукнеться потім на місцевих виборах. І аукнеться на рейтингу влади, слуги народу і, на жаль, президента України, якого велика довіра покладалася і покладається великою частиною населення сьогодні. Пане Юрій, ну, вам треба відреагувати, я думаю, на вашу думку, чому звільнили Мальського і хто так може очолити? Так пафосно призначали, ліпше. Все було так гарно в університеті Франка, сам голова Офісу Президента приїжджав, пан Богдан, у нас є ці кадри, якщо можемо показати. Чому така різка зміна позиції президента? Я не думаю, що я щось новеньке додам до цього, для мене самого це здивування насправді. І поки що там, скажімо так, усіх деталей, подробиць, які були виставлені ключові показники ефективності, що було не виконано, я не знаю. Так? Але команда, яка була створена паном Мальським, вона продовжує працювати. Тобто, насправді, все під контролем. Хто може очолити Львівщину? Є у вас якась інформація? Поки що немає версії. Коло кандидатів? Немає. Пан Ватенко, а ви прогнозуєте, що все-таки буде далі оця рівень непрофесіоналів на цій посаді? Ні, ну вони є. Це ж для Львівщини загрозливо насправді. Слухайте, ну я, по-перше, не треба зрозуміти, що Львівщина не простий регіон. Так само, як і Волинь не простий регіон, так само, як Тернопільщина, Закарпаття, зокрема, і так далі. Та будь-який регіон не простий, але ми розуміємо настрої, які в суспільстві є на Львівщині. І я розумію з поправкою на те, що будь-хто, хто тут буде призначений, який представляє настрої людей, які не співпадають з рейтингами, які тут є президента діючої влади, звичайно, він рано чи пізно напроситься на відставку. Але тут головне – результати. Ну це те саме, що зараз «Слуга народу», який, от пан Юрій, маса законопроєктів, які копіюються і видаються за свої з попередньої влади. І так само і заслуги, які влада не встигла, і попередній уряд, мені достатньо 500-ї постанови по соцекономрозвитку, які звели на ніве цю постанову, і фактично зараз боргові зобов'язання, які реєструвалися казначейські після 1 листопада, тисячі об'єктів по Україні не виконуються і не фінансуються. Друзі, ми далеко так дійдемо. Пан Тарас, ми продовжимо у соцмережах, наш телеефір на «Еспресо» завершується. Ми на початку сказали про нашого художника, який намалює нам картину, як він почує майбутнє України у 2020 році, згідно того, що говорили наші гості. Отже, Андрій Саган, будь ласка, об'єднання назва, що це? Ви намалювали щось в абстрактному стилі і просимо вас пояснити. Багато зеленого і чорного, одразу так рефлексуємо. Пройдешнього року, який був. Тобто була величезна просто політична така каравай просто політичний. І буде продовжуватися цей коловорот політичний, ну, так? Скоріш за все. Ну, воно ще досі не закінчили до кінця року, тому я думаю, що найближчий рік ми будемо таку. А чорний колір, він трагічний тут? Чи що це означає? Ну, це якась доля драматизму така. Драматизм. Тут же кожен собі позиціонує, як хоче. Ну, тут конкретних таких прям немає. От.
Надія. Чи є на цій картині Надія, питають наші гості. Там Надія. Там жовта, я бачу. Подібна на Надію. Трошечки ледь. Ну ось так, її ще можна розглядати, цю картину, насправді, оригінально, скажу я. А далі ми ще до неї додивимося і насправді намагатимемося зрозуміти, що в цій картині є, і протягом року думати, чи щось на цій картині відображає нашу реальність. От я подивився, 10 секунд, пане Олег. От я подивився передовсім, і я переконаний, що зелену чорну темряву знищать білі промінчики світла. Продовжуємо у соцмережах. Друзі, ми щиро дякуємо вам, що були разом з проєктом «Говорить Великий Львів». Бажаємо вам щастя у 2020 році і віримо, що він буде кращим, ніж 2019 рік. Як кажуть у нас у Львові, давайте вже зустрінемося після свят. На все добре. Але ми ще залишаємось на телеканалі НТА, так? Ми є зараз в ефірі. Ми є у соцмережах. Можемо ще відреагувати на зміну, поки що відставку голови облдержадміністрації. Олег Синютка, вам слово. Ну, насправді, ситуація от така під знаком запитання. Ні представник влади не знає, хто буде наступником і як взагалі область житиме без очільника. Я точно не буду наступником. Ну, ви переживаєте хоча б? Так, Я насправді переживаю за область, тому що вважаю, що як ніхто інший знаю всі можливості Львівщини, знаю дуже величезний людський потенціал Львівщини, я розумію всі загрози і небезпеки. Я бачу всі позитиви і всі негативи шестимісячної роботи очільника Львівщини і точно не хочу йому давати оцінку, тому що я переконаний на 100%, яким би геніальним не був керівник Львівщини, за 5 місяців це нереально опанувати всі речі. Це треба чесно казати, та я бачу всі позитиви, я бачу всі помилки, я не хочу казати, чого більше, чого менше. Але за 5 місяців це нереально. Людина, я як людина, яка попрацювала 4,5 роки, яка пам'ятає перший день своєї роботи і останній день своєї роботи, і кожен день своєї роботи всі ті проблеми були. Повірте, що за 5 місяців опанувати роботу очільника Львівщини, тим паче людині, яка ніколи не працювала в державній системі, ну це нереально просто, це треба чесно сказати. До пана Гергерта запитання ще по Манському ви хотіли якраз відповісти. Я тут справді хочу підкреслити оцю тезу Синютки, що дуже мало часу для нової людини було. І з іншого боку, Манського було призначено в складному регіоні, так, регіоні, який не проголосував за президента в більшості своїй, так, і регіоні, який десь був в опозиції до влади у Києві, можливо, плюс-мінус опозиція, думаю, пан Камельчук може не погодитися. Тим не менше, Манський якось зумів бути рівно віддаленим і особливо такої серйозної політичної складової його діяльності, це важливо, так, як для господарника, ми не помітили. Так, він як така компромісна фігура, він нею став. В багатьох моментах, як я знаю, такі деякі внутрішні конфлікти, він досить таким був безхарактерним. Як на мене, на Львівщині, в такому, знаєте, бо тут націоналістом, таким активістом дуже популярно бути, це дуже так модно сьогодні. І йому він десь там давав таку, він давав слабинку деколи в якихось таких рішеннях, де би мав бути більш принциповим. Це з однієї сторони, ми не є, я не є представником, напевно, так, не так. Ми не є представниками якогось політичного там істеблішменту, ми так не орієнтуємося в посадах, в людях, але невже в президента такий кадровий голод? Невже за 5 місяців можна сказати, я призначив людину, і вона не справилась? І це правда. Бо президент жорстко сказав, він не справився. Невже у нас така проблема з людьми? Ну, я дивлюсь на людей. Невже дійсно проблема з фахівцями, з професіоналами? Невже настільки все сумно в цій вертикалі від президента до губернатора? Напевно, це не працює. Дайте хтось мені, дайте мені хтось відповідь. Ну, в нас, ну, це ж представник президента в області. Це його перша людина має бути. Це має бути Кремінь. Це область, яка насправді є такою граничною. Бо у нас, знаєте, в нас зрадницькі ситуації зі Сходу, у нас абсолютно зрадницькі ситуації з Заходу. Нас там також не чекають.
Нас там готові в будь-який момент розміняти. Знайте це і пам'ятайте. Тому тут повинен бути, ну, напевно, це слово, тут повинен бути воїн. Повинен бути такий козирлюга, грамотний, який підтримає, який зуміє своїм словом довести точно місцевий, точно звідси, хто розуміється на ситуації, яка є. Якщо питання, кого призначати, ми підскажемо. Це все дуже швидко робиться. Ну, тепер треба радитися з військовими. Радилися так з Фейсбук-громадою, вийшов Маркіян Мальський. Якщо про вибори парламенту ще не відомо, чи вони взагалі можливі наступного року, то вибори місцеві будуть восени, принаймні, якщо все буде без змін в нашій державі. І в нас є графіка про те, як ставляться львів'яни до міського голови. Задоволені чинним міським головою 21% львів'ян. Потрібен новий міський голова, вважають 54%. Міського голову потрібно негайно усунути від влади 18%. Важко відповісти 7% львів'ян. Це було опитування соціологічної групи «Рейтинг». 6 вересня, 10 жовтня цього року проводилось. От такі цифри. Очевидно, що з цього опитування виходить те, що таки львів'яни хочуть бачити нову людину на цій посаді, на посаді міського голови Львова. Пане Камельчук, до вас запитання, тому що, ну, є дві таких важливих інтриги наступних мерських виборів. Начебто Андрій Садовий казав, що на наступні вибори вже балотуватися не буде, але багато чуток говорить про інше, що він таки вирішить іти на мерські вибори наступного разу. Цього поки не знаємо, але ще дуже цікаво, і це саме до вас, до представника «Слуг народу», запитати, хто у Львові може кандидувати від вашої політичної сили на посаду міського голови? Поки що для мене це теж є загадкою, тому що це надзвичайно великий виклик. Я розумію, але, напевно, додам слово, приблизно, з якими викликами стикається міський голова. І я приблизно розумію, чому так незадоволені львів'яни його діяльністю за такий великий період. Незважаючи на, давайте відверто говорити, багато перемог і того, що Львів насправді росте туристично, росте економічно. Потужне насправді місто, я вважаю, це після Києва номер один місто в Україні. Тут потрібно, так як ви казали, звичайно, мужня, принципова людина, яка чує громаду, яка розуміє, що громада транслює, хоче, підтримує всі ці цінності. Так, як ви казали, має бути точно місцевим виходцем козак. Звідси. Козак чи не козак, це вже інше питання. Але він усіма своїми діями має уже показувати іншим приклад того, що він стоїть на інтересах міста. Так серед вашої команди є така людина тут у Львові? Прямо тут у Львові? Принаймні, подібно до того, що описував пан Гергерт. Він говорив про голову облдержадміністрації, але до міського голови це теж стосується. Ви б Андрія Гергерта спитаєте, він скаже. У вас є точно одна пані вашій політичній силі, яка має досвід управління меншим містом, але має досвід місцевого самоврядування, саме у Раві Руській, Ірина Верховна. Ми обов'язково поспілкуємося з усіма бажаючими. Ну, міський голова – це ж каналізації, дороги, світло, школи. А ми говоримо про туризм, ми говоримо про вивіски і гірлянди. Ну, давайте якось розсеємо. Ну, я знаю, що міський голова – це то, як ходимо, по чому їздимо, як вода є, яка, і чи вона є взагалі, і чи світло в будинку світить. Тому Львів десь треба розмежовувати. Львів яскравий, потужний – це бізнес, це така західняцька жилка підприємницька, це працьовитий український люд, який у Львові живе. Це от воно таке яскраве, гарне і прийнятне. А ось каналізація, світло, вода, дороги, дитячі садики та школи. Про це давайте поговоримо. Тобто який, на ваш погляд, наступний міський голова у Львові має бути? Знову я маю сказати. Ну, ви вже почали, коротко. У нас серед військових, серед добровольців, волонтерів є достойні люди на цю посаду. Якщо ми зараз, я навіть після цього ефіру задумуюся, якщо такий кадровий голод, я бачу, ті пропозиції треба робити і давати. Ми готові їх надавати. Люди, ви підтримуєте такі речі? Ми дамо. Сьогодні військові,
Сьогодні військові взяли відповідальність за країну на передовій. Потрібно, щоб ми повернулись додому і взяли в мирних містах. Ми готові це робити. Дякую. Отець Юстин, вам ще слово. Десь буквально вже наостанок, так підказують редактори, що не так багато часу маємо. Якщо підсумовувати наш ефір і те, чого ми будемо очікувати від 2020-го, і що стосується місцевих виборів у Львові і загалом України, які ваші відчуття? Майбутнє завжди було страшне для людини, і тому людина шукала відповіді на питання, яким воно буде. І, очевидно, тим провідником майбутнє є віра. Я ще раз повернуся до віри, і я бажаю всім українцям і львів'янам перше віри. Віри, що ми не є самі, що нас Бог провадить, і я в тому не сумніваюся, починаючи від Майдану особливо, видимо, це бачу. Друге, нам треба дійсно об'єднуватися. Друге, це бажаю єдності. І третє, той, хто хоче здобути майбутнє, мусить бути все ж таки мужньою людиною. Готовим на різні виклики. Рік, як на мене, виглядає по-людськи, буде дуже і дуже непростим. Але таким рік є кожен. Тим не менше, з вірою, любов'ю і надією вперед, і все буде добре. Ірина Фаріон, вам слово. Тарас Григорович все сказав. І для того, щоб українець почув Тараса Григоровича, одного разу навіть американський президент на Софійській площі процитував його. Борітеся, поборете. Поза боротьбою не буде нічого. Микола Княжицький. Я з пересторогою, але з надією дивлюся в майбутнє. Тому що я абсолютно щиро вірю, що і тут підтримую тих людей, які про це говорили в Києві, що зараз ми маємо дуже серйозний виклик для української нації, яка відчула за останні 5 років, що вона може воювати. Ми створили 10-ту за потужністю армію в світі, що ми можемо відстоювати власну мову, що ми можемо відновити віру, яка була заборонена стільки часу. І, очевидно, ми очікували, що будуть конвульсії, і що цей наш виклик буде страшним викликом для агресора, який буде робити все, щоб знищити ці цінності. Але ми відчули свою силу перемогти. Тому я абсолютно вірю в нашу перемогу. Олексій Людка, ми вже, по суті, бажаємо в 20-му році усім нашим глядачам, але побажання зі змістом, як бачимо. Мені би дуже хотілося, щоб добробут, мир і злагода були в кожній українській домівці. І щоб ті люди, які сьогодні за святвечерею не будуть разом з нами, щоб вони обов'язково повернулися додому. Тому що родина, сім'ї, дітки особливо чекають, щоб вони були не тільки в якісь особливі хвилини, а кожного дня. Тому що українська родина – це є найбільша українська цінність. Буде міцною українська родина, буде сильною наша держава. А те, що Україна сильна і непереможна і могутня, це ніколи нікому не можна сумніватися. Ми обов'язково переможемо. Руслан Кошовинський. Проблеми наші друзі. Нехай і наступний рік буде настільки цікавим, щоб ці проблеми, які в нас виникають, щоб ми могли долати їх з усмішкою. Опираємось на досвід, на мудрість наших попередників, наших батьків. Опираємось на нашу землю. Все буде гаразд, ми переможемо. Юрій Камельчук. Усім і собі, і всім, хто навколо, і в цілому світі хочу побажати три речі, якої завжди бажано, щоб було більше. Відчуття цілісності, більше прийняття і більше любові. Тарас Батенко і Андрій Гергер. Рік високосний, вже однозначно буде непростий. Але я хочу побажати, що все-таки в цьому році завершилася війна перемогою, перемогами в економіці, перемогами в країні. І шануйте своїх рідних, своїх близьких. Бережіть себе. Все буде добре. З трьох букв. Пан Андрій, знаєте, всі ми, вся країна, десь побратими, хлопці зайшли в війну там 6 років тому назад. Я для себе завжди шукав мотивацію кожен ранок от встати. От проблеми, війна, вбиті, поранені. От і от хочу цю мотивацію вам сказати. Побачив сильних людей, побачив об'єднану країну,
побачив потужних людей, волонтери, юристи, журналісти, такою масою великою, я побачив Україну. Що вона є, вона відбулася. І це побачили вбитих, побачили смерті, побачили каліцтво, страшні гори, сироти. І вони є, і воно буде, і воно є з нами насправді. І ось оце відчуття, що ми можемо, що ми переможемо, оце відчуття мотивації, що ми здатні, що ми настільки сильні, що ми настільки... що ми настільки перші в усьому можемо бути, хочу передати ваші родини, ваші сім'ї, депутату, меру, губернатору, президенту країни. Ми можемо, цінуйте один одного, це дуже важливо, бо будуть втрати. Цінуйте, бережіть один одного і об'єднуйтеся. Об'єднуйтеся сьогодні, вони нас роз'єднують, вони нас розривають. Тримайтеся купи. Вона є, вона має назву. Назва цієї, назва цього організму, назва цієї країни в центрі Європи, в центрі світу – Україна. Ми її заслужили сьогодні. Дякуємо, приємно, що ми завершимо цей ефір і цей рік 2019, який був непростим для усієї нашої держави і нашого проєкту в тому числі, завершуємо на позитиві. І я на сам кінець хочу побажати всім добра, теплоти, щастя у домівках і у ваших сім'ях та сказати «Слава Україні!». Слава. Героям слава, дякуємо, що були з нами, дякуємо, що є глядачами, говорить Великий Львів проєкту. І зустрінемось вже в наступному 2020 році.